Одним з основних напрямків співпраці Кривого Рогу та Люксембурга є програма з покращення якості освіти. Провідна концепція – молодь повинна отримувати знання, які відповідатимуть реальним потребам ринку праці. Важливим компонентом є зміцнення матеріально-технічної бази освітніх закладів. Міжнародні партнери готові допомогти у цьому. Сподіваємося, що зможемо покращити фізичний стан наших професійно-технічних, професійних навчальних закладів, дати їм нове обладнання, нові лабораторії. І так само важливий аспект цього проєкту, що ми будемо спробувати налагодити таку неперервність навчання, технологічне навчання, профорієнтація між старшою школою і професійними навчальними закладами. У Центрі професійної освіти, металургії та машинобудування працюють дві навчально-виробничі лабораторії. Тут проходять практику електромонтери і токарі-фрезерувальники. На черзі – відкриття ще одного центру для майбутніх машиністів металургійного крану. Для того, щоб готувати робітничі кадри, які на рівних були не тільки серед українських підприємств, а на рівні світових, скажімо, масштабів або європейських масштабів, нам потрібна допомога, ну, скажімо так, в обладнанні, ну, сучасному обладнанні. Мова про відкриття токарно-фрезерного центру з числовим програмним керуванням, а також придбання новітніх напівавтоматичних приладів для зварювальних робіт. У центрі покладають великі надії на цей проєкт. Одне з ключових завдань цього нашого великого спільного проєкту з Люксембургом – це адаптація освіти до реальних потреб ринку труда. Для цього ми залучаємо роботодавців, так, і великі підприємства, і малі, та середні. Ми будемо співпрацювати з тим, щоб змінювати програми в наших навчальних закладах. Це стосується як шкіл, де буде профорієнтація, так і професійно-технічної освіти та вищих. Наше завдання, щоб по закінченню навчання у людини була гідна заробітна плата на гідному робочому місці. І ми це зробимо. Ще один важливий розділ – розробка та реалізація адаптивних програм навчання, в тому числі перекваліфікація, зокрема ветеранів, які після війни виявлять бажання отримати затребувану на ринку праці професію. Також в рамках проєкту будуть проведені заходи з інклюзивної підтримки дітей та підлітків. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.